Взагалі, що ми можемо сказати про історію стосунків Ісуса і Петра? Вони бачили, що в християнстві є та сила, якої нема в поклоненні Зевсу, Посейдону і всім іншим. Ти тепер, от ти президент України. Ну, а це переконання, це ви з ним, як то кажуть, народились. А Ісуса вбив мій гріх. Гріх – це стан душі, це стан ворожнечі проти Бога. Я з ним була в цьому не згідна. Але з кожним наступним ударом розривався м'яз, текла кров. Ми можемо стверджувати з впевненістю, що смерть сталася від гострої серцевої недостатності. Що, власне, нас спасло? Смерть Ісуса чи Його воскресіння? Вітаю! Це програма про наше життя в контексті Біблії. В плеймаркеті ви можете завантажити додаток нашої програми. Ми досліджуємо священне писання. Вадим Чопик, інтерн, переконаний, що страждання, які пережив Ісус, не витримала б жодна людина. Олександра Колаєць, пенсіонерка, пережила особистий досвід навернення до Бога. Олександр Коропець, пастор, молодіжний активіст, вважає, що Ісус міг зупинити свої страждання. Віталій Лебедів, пастор, вважає, що гріх є ворожнечою проти Бога. Друзі, взагалі апріорі зрозуміло, що апостол Петро, так як часто його називають князь апостолів, мав дуже давні стосунки з Ісусом. Взагалі, що ми можемо сказати про історію стосунків Ісуса і Петра? По суті, це один з перших апостолів, який прийшов до Христа, яких Христос покликав. Якщо досліджуючи перше послання Петра і досліджуючи Євангелія, ми можемо сказати, як підмічено було, що Петро – це був один з перших і один з, а можливо, найбільш активний учень Ісуса. З іншого боку, ми бачимо, що Ісус його в якійсь мірі і виділяє. Так? Тобто так, він так. От 12 апостолів, але з 12 була трійка, так звана. Трійка, так. От хто входив в цю трійку? Петро, Іван і Яків. І ми знаємо, що Яків і Іван – це були брати. Петро, який був, напевно, один з найстарших. Так? Проте він часом, ми можемо подивитися, дивлячись на Євангеліє, ми можемо побачити, що він часом себе веде трохи як дитина. Так? Ось так, можливо, Ісусу і подобалось, бо він був відвертий, розумієте? Угу. От що думав, то й казав. Угу. Давайте ми подивимось ось на який нюанс. Якщо ми дивимося в перше послання Петра, от давайте ми подивимося безпосередньо в текст, прочитаємо уривок. Давайте з першого по третій текст прочитаємо. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення, Понто, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії, вибраним і з передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай примножиться вам благодать та мир. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Зверніть увагу, в цих трьох текстах скільки разів апостол згадує про Ісуса і як при цьому він його називає? Ну, чотири рази. Двічі в першому. І двічі так. В третьому. І ким він всі ці чотири рази його називає? Ісус Христос. Якщо ми згадаємо Євангеліє, от коли вперше чітко, прямо апостол Петро визнав Ісуса за Христа? Де це ми можемо побачити? Запитав учнів, за кого ви мене вважаєте? Так. Спочатку, за кого вважають народ? Вони казали за пророка, а за кого ви? Так. І тоді Петро казав, ти син Божий. Якщо брати по самому тексту, так, то ця ситуація починається з 13-го тексту. Так? Будь ласка, давайте прочитаємо з 13-го тексту до 15-го. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав, за кого народ вважає мене, сина людського? Вони ж відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію, або за одного з пророків. Він каже до них, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога Живого. Подивіться, коли Ісус запитує, за кого вважає народ, так, то тут варіантів кілька є. Одні за Івана Хрестителя. Тут, очевидно, мається на увазі, що на цей момент Іван Хреститель вже був втрачений, а тут така... Можливо, він воскрес. Да, можливо, воскрес, і от Ісус – це той же Іван Хреститель. За Іллю. Чому? Пророцтво Малахії.
Тобто, пам'ятаєте, прийде перед Месії, прийде Ілля. Тобто, деякі думали, що Ісус – то не Месія, а це його передтеча, тобто Ілля. А інші ж за Єремію. До речі, тільки Матвій згадує про це, бо в інших синоптичних Євангеліях написано за Іллю, за Івана Хрестителя або за пророків. Але лише Матвій згадує, що саме про Єремію. Ми можемо сказати, що апостолам безумовно пощастили, тому що вони не були просто свідком життя Ісуса, вони ходили з ним. І от під впливом оцього контакту особистого, те, що вони ходили, Петро й робить це сповідання. Так? От давайте ми трошки розберемося, що власне означає Христос. Тому що, знаєте, сьогодні часом люди сприймають Ісус – це ім'я, а Христос – це прізвище. Прізвище, так. Христос – це грецький еквівалент єврейського слова «машіах», тобто «помазаний», того, кого намастили були оливою. Це означало, що прийде той, хто обіцяний Богом в Старому заповіті. І, тобто, це величезне визнання для апостолів. Хоча, я знов кажу, вони не до кінця ще розуміли, хто такий є Христос, природу, так? природу його, але це вже було величезний крок в порівнянні з всім іншим народом, які Христа вважали лише пророком максимум. Я собі просто уявив, знаєш, коли будь-яку людину на вулиці зустрінеш і от скажеш, от ти тепер, ну, от ти президент України. Там. Людина яка, чого? Ну, назбирається багато людей, і вони зададуть теж питання. Чому? А чим він? Тож в нас же ж є, так само на той час був там правитель в Ізраїлі, ну, навіть були якщо, старшини. Навіть якщо немає, то скажуть, а чому це він? А чому саме він, так? Яка особливість, от ми бачимо взагалі вже в період після Вознесіння Ісуса Христа, так? І коли церква вже народилась, і от апостоли приступили до своєї місії, як вони доводили взагалі людям, що Ісус – це Христос? Юдеям, тим, хто довіряли Писанню, для кого Танах, тобто єврейська Біблія, була авторитетом, їм було довести Писанням. Навіть сам Христос, 24 розділ Євангелії від Луки, коли сам з'явився і за учнем йшов до Емаусу, він з Писання намагався пояснити з Мойсея, з пророків, псалмів, пояснити, що хто він є і хто і що в ньому виконалось пророцтво. Але от ми, читаючи перше послання Петра, так, з той уривочок, який ми перед цим уже прочитали, ми бачимо там ще один, скажімо так, титул, який один раз тут згадує апостол Петро в третьому тексті, так? Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, він каже, що Ісус Христос – це Господь. Що це означає? Ще більше піднімає статус. Тобто, Христос – помазаник. Сказавши, що просто Ісус Христос – це не повністю розкрити, ну, всю його сутність, сутність от Ісуса Христа як Спасителя і хто Він є. І саме от Петро акцентує на цьому – Господь. Господь, грецьке слово «кюріс» означає як господин, пан. В принципі, воно може означати і як будь-якого іншого пана, але, в принципі, ми бачимо, що апостол Петро вкладає значно більше значення. Це от, як казав брат, Господь Бог. От як ми можемо сказати, яким чином про особистість Ісуса розповідали язичникам? По суті, це щось схоже з сьогоднішнім, можливо, проповідуванням нехристиянським народностям. По ідеї, з одного боку, апостоли і Петро, і Павло в першу чергу працювали по синагогах. І там були не тільки юдеї, а були ті, хто нововірці, які хотіли слухати і наверталися, тому що вони вже поважали Писання. Але ті люди, які взагалі були незнайомі з Писанням, тобто язичники, погані, їх, в першу чергу, я думаю, навертали способом життя. Їх навертали тим, що вони бачили, що в християнстві є та сила, якої нема в поклоненні Зевсу, Посейдону і всім іншим. І так само, в принципі, зараз проповідь нехристиянським культам теж показати силу християнства, показати, що Христос – живий Спаситель, який сьогодні нас змінює. Гарна книга «Дії апостолів». Не слова. Ну, можна би було і назвати слова апостолів. «Дії апостолів». Тобто, вони показали, прийшов, зцілив, вилікував, щось зробив. Якщо ми згадаємо, знову трошки так повернемося, але вже так на пам'ять, те визнання апостола Петра, так, воно там є ще третій такий важливий. Син Божий. Так, ти Христос, син Бога живого. Ну, для нас, розумієте, часто для людей складається враження, особливо наслухавшись деяких аріанських вчень, що якщо син Божий, значить менше, ніж Бога. Син Божий означає той, хто пішов від Бога, той, хто прийшов виконати місію. Наприклад, організація, якась фірма, Шевчен, там, Дідковський і сини.
фірма, наприклад, юридична, ну, придумана назва, нікого не рекламуємо, людина звертається в цю фірму, до кого вона звертається? Так. До синів, до батька? Ні, вона звертається в одну організацію, вона звертається до фірми, але вона буде вирішена, ну, під логотипом отим-отим. Тобто син не про ієрархію, не про вік, не про це, ну, про щось інше. Тобто, така система, я зрозумів, що людина, якщо звертається в таку фірму, яка там дідковські сини, так, він знає, звертаючись туди, він розуміє, що от ви хто? Я син дідковського. Зрозуміло. Це те ж саме, що звернувся безпосередньо до дідковського, так? Ось, фактично, це справа, яку вирішують вони разом. Всі ілюстрації хороші, але вони недосконалі. Угу. Ми повинні розуміти, що єдність трії – це більш, ніж ми можемо собі уявити. З одного боку, це єдине божество, а з іншого боку, це три особистості. В нас в житті нема такого прикладу. Інколи порівняно кажуть, батько має спільне прізвище з мамою і сином, але все рівно це буде недосконала ілюстрація. Звичайно, нам би хотілося щось таке, ну, яскраве, щоб проілюструвати єдність божества, але ми не зможемо. Тому ми повинні прийняти те, що написано в Писанні. Син Божий – це одночасно Бог, і хоча це різні особи, в них різні функції в плані спасіння, ось Бог послав свого сина. Але Петро і всі апостоли доводять, що Ісус є не просто син Божий, а той, хто приймає поклоніння. Взагалі, якщо ми дивимося на третій текст, так, ми бачимо, що тут Петро, в першому посланні Петра, перший розділ, він всі ці титули він сюди вклав. Тобто, благословений Бог і Отець Господа нашого. Тобто, Отець – це вже означає, що він син Господа нашого. В одному цьому тексті вкладені містяться всі ці титули, які, про які ми вже говорили. Так? І це було дуже важливо, очевидно, для Петра саме з цього починається послання. Коли ми говоримо про той час, от цікаво на сьогоднішній день, що сьогодні люди думають про Ісуса? Давайте подивимось невеличку рубрику, яка нам представляє якраз цю тему – ставлення до Ісуса в сьогоднішньому світі. Ніхто не знає точно, яким на вигляд був Ісус Христос. Однак його образ найтиражованіший у світі. Ані Будда, ані Крішна, ані тим більше пророк Мухаммед, якого в принципі заборонено зображувати, не можуть тут змагатися із Сином Божим. Хоча нащадком самого Бога його сприймають не всі. У баххаїзмі, релігія заснована в Персії в 19 столітті, яка нараховує близько 6 мільйонів прихильників, Ісуса Христа шанують як одного із головних пророків Бога. В ісламі постать Христа теж ототожнюється з одним з найбільших пророків на ім'я Іса ібн Маріам. В перекладі з арабської – Ісус – син Марії, який був надісланий до народу Ізраїлю, щоб підтвердити істинність Тори. В ісламі прийнято вважати, що Марія та її син – єдині люди, яких не торкнувся сатана. Кожна дитина, народжуючись на світ, кричить. Мусульмани вірять, що це відбувається через те, що її жалить сатана змій. З Марією та Ісусом нічого подібного не сталося. При народженні вони були тихі та спокійні, і ніяке зло не посміло їх торкнутися. Жоден пророк не удостоювався такого, включаючи Мухаммеда. Але ким не вважають Ісуса мусульмани, так це Богом. Ні трійці, ні рідних Всевишньому особистостей вони не визнають. Аллах єдиний і неподільний. Так, Ісус – його слово, але тільки в тому сенсі, що він зачатий від його духу і є месією, пророком, тим, через кого говорить Бог. А от з точки зору юдаїзму, особистість Ісуса з Назарета не має ніякого релігійного значення і визнання його месіанської ролі. Відповідно, використання титулу «Христос» по відношенню до нього є абсолютно неприйнятно. Але чому християни вважають Ісуса тим самим месією, про якого йдеться в старозавітніх пророцтвах, а євреї – ні? Останні вірять, що згідно з пророцтвами, Месія повинен не тільки проповідувати і навчати, але й встановлювати мир і гармонію в усьому світі, чого Ісус Назарета, на жаль, не зробив. Той Месія, якого чекають євреї, створить багато чудесних речей, поверне світу божественну гармонію, воскресить мертвих, припинить всі війни і навіть зробить так, що хижаки не вбиватимуть і не їстимуть свої жертви. З пришестям Месії євреї пов'язують повне позбавлення свого народу, як і всіх народів землі, від усіляких страждань. Тепер зрозуміло, чому народжений 2000 років тому проповідник з Назарета не задовільняє месіанські критерії своїх співвітчизників. Але незважаючи на це, майже 2,5 мільярди людей у світі – християни.
Ісус Христос – найпопулярніша особистість усіх часів. Його образ поширений і в мистецтві, і в літературі, і в кінематографі. Бен-Гур, Ной, Код да Вінчі, Страсті Христові, Молодий Месія, Воскресіння Христа та багато іншого – це голівудські кінострічки, для яких тема християнства стала благодатною. Про Ісуса знімають фільми, складають пісні, пишуть вірші. Його історія притягує, його чудеса дивують, його мудрість слугує прикладом. Занадто багато уваги, як для простого пророка, чи не так? А ким є Ісус Христос для вас? Отже, друзі, я просто хочу підхопити це запитання і адресувати його вам. Ким є Ісус для вас? Ось, ну, давайте я у вас запитаю, тому що ви так поки до цього часу мовчазно слухали. Для мене слухали. Ісус Христос є Богом, рівносвявимим разом з Отцем і Духом Святим, Спасителем світу. Ну, а це переконання, це ви з ним, як то кажуть, народились, виховались, прийшли самостійно? Я народилась в сім'ї, яке було віросповідування греко-католицького. Хоча це було виховання, але чи було це якийсь, ну, скажімо, по ходу вашого життя, чи ці переконання піддавались сумніву, чи вони, навпаки, ви в них ще глибше переконували? Ніколи це сумніву не піддавала, я в це вірила. Але Біблію почала читати з такої дивної причини, що мій чоловік одного разу прочитав рекламу, що буде проходити семінар по здоров'ю, по здоровому способу життя, а також християнська програма. І він пішов, відвідував цю програму і сказав, що ми неправильно поклоняємося Богу, бо святий день не неділя, а субота. Я з ним була з цьому не згідна. І він після цього, коли він відвідав семінар, почав відвідувати таку церкву, яка називається «Адвентистів сьомого дня». В нього змінилося дійсно життя, поведінка, характер, мова. І мене це дуже дивувало. І він запросив мене в ту церкву. І я пішла, відвідала цю церкву. І найбільше, що мене здивувало, що ці люди дуже гарно знали Біблію. І мені було, з одної сторони, навіть стидно, що я, будучи християнкою, вважаючи себе побожною, не знаю таких фактів і речей про апостола Петра. Це було в 96-му році. Я вже достатньо так підірвала своє здоров'я. І коли я відкрила Біблію, почала читати і про Петра, і далі тексти, я там знайшла текст, в якому розповідалось про кровотечиву жінку. І коли я читала той текст, я була дуже здивована, що та жінка доторкнулася до Ісуса, увірувала і зцілилася. І я сказала: «Ісусе, чому я не живу в той час, і я б хотіла тебе доторкнутися?» І тут голос, я сама була в кімнаті, сказав: «Читай ту Біблію, то я Ісус Христос, і зцілишся». У мене потихли сльози з очей, але я почала ретельно читати Біблію. І коли я почала читати цю Біблію, я була дуже здивована, що, власне, прощення гріхів іде тільки через Ісуса Христа. Такого в церкві я ніколи не чула. І далі я читала знову, вже в кінці Євангелія, що прийшла Марія Магдалина першого дня в тижні до гробу. Як минула субота. Я думаю, як же священники читають Біблію? Чому вони нам цього не пояснюють, що неділя є не сьомий день, а перший? І в мене оце були такі питання, які для мене відкрились, вони були нові. Але ви знаєте, так через три дні мені приснився сон, що я в такому поїзді їду з чоловіком, який йде на загибель. І коли я пробудилася, я кажу: «Андрій, ідемо хреститися цього тижня». Але ви знаєте, виявляється, що мій чоловік, ходячи до церкви адвентистів сьомого дня, казав, що я хочу хреститися з моєю дружиною разом. І дві громади церкви адвентистів сьомого дня молилися саме за мене. І саме через оці молитви, через віру мого чоловіка, Господь зумів за 5 годин, за 5 днів примінити все мій світогляд, мої релігійні віросповідування, і я прийняла Господа. Сьогодні я вже знаходжуся в церкві 20 років, і я тільки укріпляюся у Слові Божому. Дуже вам дякую, дуже цікавий досвід. Знаєте, от те, що ви розповідали, такий цікавий парадокс, який сьогодні можна споглядати в житті багатьох людей, які вважають себе християнами. Вони відвідують церкву, вони моляться Богу, але вони
не відкривають Біблію, вони не читають, вони нічого не знають про те, що говорить Біблія, священне писання, навіть новий заповідь про Ісуса Христа. Цікаве ось що. Нам важливо подивитися ще на один фактор, про який говорить апостол Петро по відношенню до Ісуса, без якого, власне, і християнства би не було. Що це за фактор? Давайте поговоримо про це після паузи. З вами програма «В контексті». Шановні глядачі, хочу запропонувати для вас цикл уроків, який називається «10 запитань до Бога». Наприклад, зараз у мене в руках урок, який називається «Хто такий Ісус?». Я запрошую вас використати ці уроки для того, щоб глибше пізнати Священне Писання і через нього нашого Спасителя і Бога. Для цього вам достатньо зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, або зареєструватись на сайті, який ви також зараз бачите на екрані. Отже, друзі, повертаємось до нашої теми. І я би хотів запропонувати два вірша з першого послання Петра. Це те, чому ми віримо в нього. Давайте прочитаємо перше послання Петра, 18-19 текст. Будь ласка. І знайте, що не тлінним срібром або золотом відкуплені вибори від марного вашого життя, що передане вам від батьків, а від дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягнята. Що цей текст говорить нам про Ісуса Христа, Господа, Сина Божого? Якби, наприклад, Син Божий прийшов на цю землю, але не приніс оцю жертву за нас, не викупив нас від гріхів, для нас такого особливого значення Ісус би Христос не мав, так? Угу. А саме оце Його жертва за наш гріх, відкуплення від цього дійсно гріховного життя і приєднання до Божої сім'ї для нас робить цю жертву Ісуса Христа настільки дорогоцінною, бо це наше життя, це нове життя в Ісусі Христі. От зверніть увагу, як апостол Петро називає тут. Ягнята. Непорочне і чисте ягнята. Якщо взяти в контексті всього священного писання, так, і тогочасної культури, в якій жив Петро, так, з чим відразу це асоціація? З жертвоприношеннями. Тобто це мається на увазі не просто, що так, Ісус був лагідний, як ягня, так, а найперше мається на увазі, очевидно, що жертва, яка приносилась в храмі. Для того, щоб нам чіткіше зрозуміти, да, оцей контекст, оцю асоціацію. Давайте подивимося невеличку довідку про святилище. Будь ласка. І нехай збудують мені святиню, і буду перебувати серед них. Так промовляв Господь до Мойсея. Святиня – це місце перебування Бога серед свого народу та здійснення служіння, яке було образом і тінню небесного. Мойсеєві було сказано: «Дивись, бо зроби все зразком, що тобі на горі було показано». Це служіння розкривало план або спосіб спасіння людства та вирішення проблеми гріха. Цей процес відбувався в святилищі в три етапи. По-перше, потрібна була жертва. Було передбачено кілька видів жертв, головною серед яких була жертва за гріх, яка повинна була померти замість грішника за принципом «заплата за гріх – смерть». По-друге, потрібен був священник. Біля жертівника – цілопалення у дворі святилища, грішник, покладаючи руку на голову жертви, перекладав гріхи на невинну тварину, а потім власноручно заколював її. Крім таких індивідуальних жертв, зранку і ввечері священники приносили жертви на весь народ. Це щоденне служіння називалося «стала жертва». Але цим дійство не завершувалось. Тепер в дію вступав священник, який через поїдання вареного м'яса жертви або кроплення крові символічно заносив гріх всередину святилища, виконуючи таким чином функцію посередника. Так протягом року всі гріхи символічно накопичувались у святилищі. І раз в рік відбувався третій етап, що був кульмінацією річного служіння – очищення святині і народу в судний день, єврейською Йом-Кіпур. Це був найвідповідальніший час для народу Божого, який повинен був, каючись, упокоряти душі свої.
здійснював це служіння первосвященник, який тільки в цей день входив у святая святих, де кропив кров'ю жертовного козла для Господа на кришу ковчега, в якому знаходились скрижалі – 10 заповідей Божих. В цей момент він символічно брав на себе всі гріхи, які накопичувались в святилищі протягом року. Після цього він виходив у двір, де клав руки на голову козла, який символізував сатану, і символічно покладав на нього всі гріхи. Цей козел відводився у пустелю, де і гинув. Так очищався народ і святилище, закінчувався річний і починався новий цикл служіння. Все це було прообразом жертви і служіння нашого справжнього посередника і ходатая Ісуса Христа, який взяв на себе одночасно роль жертви за гріхи, жертовником якої став Голгофський хрест, священника, який щоденно предстає перед Богом, як наш заступник і первосвященника, який очистить наш світ від гріха в день свого другого приходу. Тепер, в епоху Нового Заповіту, для прощення гріхів і спасіння по благодаті Божій, нам потрібна віра в Ісуса Христа, як замісну і викупну жертву, і як нашого посередника, який своїм служінням в небесній святині остаточно вирішить проблему гріха. Подбайте про те, щоб ваші імена були записані в книгу життя і в судний день не були викреслені. Виходячи з тої концепції, яка представлена в Священному Писанні, от про що ми подивилися, про святилище, так, і порівнюючи з цим текстом, ми можемо зрозуміти, так, бачити, що апостол Петро не просто це як метафору використовує, так, а він просто прямо каже, що Ісус Христос – це жертовне ягня. Але ми бачимо певну відмінність. Ми знаємо, що ці страсті Христові продовжувались не 5, не 10, не 15 хвилин, навіть не годину. І, знаєте, отут виникає дуже таке важливе питання. Навіщо? Який в них був сенс? Який в них був зміст? Ягня, з одного боку, воно тільки символізувало Христа. Щодо страстей, тобто цих страждань, воно символізує, наскільки поганий для людини гріх. Воно показує, наскільки злий сатана. А показати глибину, наскільки Бог готовий піти заради нас, показати його любов. То люди наскільки прогнили, свідомість, їхня совість, їхня любов, їхня ніжність. І вони просто не могли зупинитися. Знаєш, я так згадую сад Гециманський, Багряного, книга така є, Тигролови, там продовження. Що робила радянська влада? Просто розстрілювала. Але перед тим, як розстріляти, мучили людину для чого? Щоб вона змінила свою думку. Тобто, щоб вона всім показала, що все, я зрікаюся від всіх своїх цінностей, які я мав. Можливо, вони хотіли від Ісуса Христа цього ж. От, до речі, давайте подивимося невеличку історичну довідку про те, яка була особливість страти на хресті. Будь ласка. Розп'яття було винайдено персами в 300 році до нашої ери і вдосконалено римлянами в 100 році до нашої ери. Це найболючіша смерть. Покарання було винайдено в першу чергу для самих злісних чоловіків-злочинців. Розп'яття гарантувало Ісусу жахливу, повільну та болісну смерть. Він був роздягнений догола. Коліна Ісуса були зігнуті під кутом 45 градусів і постійно перебували в судомах. Вага Ісуса тиснула на ноги, які були пробиті цвяхами. Через кілька хвилин після того, як його поклали на хрест, плечі Ісуса були вивихнуті. Це змусило грудну клітину витягнутися вгору і назовні. Процес дихання викликав біль, змішано з абсолютним жахом за духи. Ісус був весь покритий кров'ю і потом. Кров була від бичування, а піт – від надмірного фізичного навантаження. До того ж, він був абсолютно голий, а вожді іудеїв, натовп і злодії по обидва боки Христа знущалися, лаялися і насміхалися з нього. Крім того, це спостерігала власна мати Ісуса. Уявіть його емоційне приниження. Він стікав кров'ю, мав багато рваних ран, які отримав при побитті і падінні. Серце Ісуса билося все швидше і швидше. Частота пульсу, ймовірно, становила близько 220 ударів за хвилину.
артеріальний тиск був, ймовірно, близько 80 на 50. Ісус вже був дуже зневоднений, адже не пив протягом 15 годин, а кров'яний тиск впав до мінімуму. Розвинулося порушення кровообігу. Плазма і кров зібралися в просторі навколо його серця. В кінцевому підсумку Ісус отримав розрив серця. Ісус вмирав протягом 6 годин після найболючіших і страхітливих тортур. О 3 годині дня Ісус сказав: «Здійснилося». В той момент Він випустив свій дух і помер. «Бо не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми в ньому, стали праведними перед Богом». Виходячи з сенсу так, оцього покарання, нам зрозуміло стає, що побиття, яке Ісус пережив, і в принципі, деякі дослідники кажуть, що, виходячи з описання, можна припустити, що він навіть два рази це побиття пережив. З Ісусом відбулося щось унікальне. Його і побили, і відправили на хрест. Це була одна з найстрашніших смертей, яка тоді можна було. Не тільки тоді. Найганебніших. Так, і на сьогоднішній день це залишається. Але от не був такий нюанс розказаний. Можливо, ти, Вадим, розкажеш нам, як з точки зору медицини, чи є якісь от дані, дослідження от про всі ці події, процеси, які з Ісусом відбувалися? Насправді є, і вони були досліджені неодноразово, і не тільки однією людиною. Страждання фізичні при побитті, яке ми бачили, і на хресті – це продовження. Початок був набагато раніше, ще в Гефсиманії. І початок був не зі сторони когось до Христа. Фізичного, так? Фізичного покарання. А початок був іще з психологічної точки зору. Господь настільки сильно переживав, що, до речі, апостол Лука, який був лікарем, як ми знаємо, так, помітив кривавий піт на його чолі. І це не видумка, це дійсно завірений факт, який є в медицині. Це коли капіляри потових залоз лопаються, і кров змішується з потом. І виділяється кров разом з потом рожевим кольором. І саме виглядає як кривавий піт. Відбувається воно тільки при дуже сильних емоційних стресах, при дуже сильно підвищеному тиску, при психологічних навантаженнях на організм, яких просто людина не має зазнавати. І ось його приводять до первосвященника, де саме була нанесена йому перша фізична травма. Йому закрили очі, б'ючи його. Били по обличчю. Так. Били по обличчю, і він мав догадати, хто це. І це було приниження як фізичне, але я думаю, що набагато сильніше воно було психологічним. Що відбувалось далі, ми знаємо. Його прив'язали і почали побиття. Побиття було батогом. Батіг в той час виглядав наступним чином. Це була рукоятка з шкіряними пасмами, кінців яких були прикріплені свинцеві або кісткові кульки. Удар батога давав на тіло дуже великі свинці, які потім перетікали у кровоточащі рани. Було більше 40 таких ударів. Спочатку розривалася шкіра, але з кожним наступним ударом розривався м'яз, текла кров, біль ставала все сильнішою. Майже знепритомлене тіло Христа впало, на його плечі вдягли плащаницю. Можете уявити собі, наскільки від болю він міг качулятись по землі. Після цього всього її зірвали. І ця біль знову відновилась. На його плечі поставили хрест і заставили нести. Не міг того робити, тому що в його організмі не вистачало рідини. Його серце ледь билося, розганяючи цю густу кров по організму. Хрест. Дуже грубе дерево. І його спина в ранах притиснута до нього. Кожний гвіздь, який був забитий в його руку, давав їй можливість рухатись. Це, до речі, було ще для більшого відчуття болю. Вінок, який був у нього на голові, доведено, що був зроблений у формі шапочки. Тернові гілки, з яких робився цей вінок, були дуже-дуже колючими. І римляни не хотіли поколоти свої руки. Тому вони не робили вінця. Вони сплели таку собі шапку, яку з ударами
поставили на його голову. Кров заливає людину в той час, тому що на нашій шкірі голови знаходиться дуже велика капілярна сітка. Ісус висить на хресті, його руки і м'язи слабшають, а судоми посилюються. Дихання вщухає, в нього неможливість не вдихнути, а видихнути. Тому що м'язи діафрагми паралізовані. Все накладається одне на одне. Він старається підтягнутися, щоб зробити вдих і видих. Щоб насилити на пробитих кров, руках і ногах. На пробитих руках і ногах. І ось тут наступає кінець. Зазвичай, коли людину розпинають на хресті, в кінці, щоб її муки трохи припинити, ударом палки ламають ноги. Тоді людина не може впиратися на ноги, сповзає, паралізується абсолютно м'яз діафрагми, і людина задихається. Але коли воїн підходить до Христа, він бачить, що в цьому вже не було ніякої потреби, тому що Христос помер. В той час вважали, що смерть до Христа прийшла, можливо, від задуша, але на сьогоднішній день ми можемо стверджувати з впевненістю, що смерть сталася від гострої серцевої недостатності. В кінці, коли було пробите його ребро, з його тіла витекла кров і вода, рідина, яка була навколо серця. З точки зору медицини, це був жах. І він був за нас. Чи ми можемо сказати впевненості, що Ісус помер, власне, от від фізичного цього перенавантаження? Ну, скажу так, людство придумало безліч різних способів знищення собі подібних, і воно намагало завжди продовжити муки. І ось в даному випадку розп'яття на хресті, воно було дуже жахлива смерть, але вона була повільна і довго. 2-3 дні людина могла жити. І тому розбійникам перебили голінки, а то, що Христос помер, це було дивно. Петро називає тут його аханця. Він не просто ось чому агнець, тому що він помер як жертовна тварина за гріх людський. По суті, Ісуса вбив мій гріх. Давайте почитаємо ще один уривок з послання Петра, другий розділ, 21-25 текст. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Якщо взяти сам цей уривок, так, дослідники кажуть, що Петро тут використовує слова і навіть цілі словосполучення, так, от прямо як цілі цитати з 53-го розділу Ісаї, книги пророка Ісаї. От чим знаменитий цей 53-й розділ книги пророка Ісаї? Страждання Сина Божого. Так. Він повністю присвячений цьому. Але саме головне, що ми тут читаємо, що говорить Петро, він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Це дуже, дуже сильні слова, які в якійсь мірі навіть важко усвідомити. Так? Взагалі це важко зрозуміти, бо само поняття гріх – це не просто вчинок певний. Mm-hmm. Розумієте, люди часто зробив гріх, то що таке? Щось погане сказав, щось погане зробив, щось хтось штовхнув чи подумав погано. Гріх – це стан душі, це стан ворожнечі проти Бога. Це таке нематеріальне поняття, яке важко уявити. А ось тут Бог гріхів всього світу, які були зроблені, які ще будуть зроблені, зміг покласти на свого сина, і він з ними помер. Христос в першу чергу прийшов, щоб померти з нас і врятувати. Лише його кров'ю і лише його жертвою ми можемо наслідувати спасіння. Тільки ще один момент, напевно, який нам потрібно підмітити, це те, що чимось смерть Ісуса від смерті всіх людей відрізнялася, чи це була така сама смерть? Ні, це не була така сама смерть, бо ті люди, які померли, вони померли своєю смертю, так? І ніхто через їхню смерть спастися не може. Uh-huh. А саме через смерть Ісуса Христа ми маємо прощення і відкуплення гріхів, і вона для нас має велике значення. Смерть звичайної людини – це відсутність життя. Христос, мені здається,
його, чим відрізняється його смерть від смерті звичайної людини? Я думаю, можливо, воскресіння. По-перше, смерть його була викупною, а смерть будь-яку людини не може викупити інших. Угу. І ще такий момент в книзі «Об'явлення» є такі терміни використовуються. Перша смерть і друга смерть. Угу. Перша смерть – це всі, смерть, яка є у всіх людей. Це є наслідком гріха, а не є покарання за гріх, як такого. А друга смерть – це вічна смерть, після якої немає воскресіння. І ті, хто не прийняли Христа, вони помруть другою смертю. Так от Христос якраз йшов на цю другу смерть, він за нас зробився гріхом. Це дуже, до речі, надзвичайно цікаве спостереження, так, що виявляється, є в Біблії так два поняття смерті. Перша смерть і друга смерть. Так. І тут логічно, як я бачу, що зрозуміло, чому віруючі люди, навіть віруючи у Христа, помирають. І якщо ми тут звідси говоримо, що чому вони не помруть вічною смертю, тому що цією смертю за них помер Христос. Христос, по суті, приніс за нас викуп, а у людей виникає сразу враження, а за кого? Або хто ще ж не за кого, а кому викуп? Угу. Невже сатані чи Богу? В даному випадку Христос викупив нас смертю, не просто якоюсь сумою, як апостол Петро пише, не золотом і сріблом тлінним, так, а своєю жертвою. Я недавно читав в одній книзі про катування в одній з в'язниць, чи це Куба, чи де, я просто не пригадаю зараз. І чоловік каже, такі катування, що я був готовий сказати, що перестаньте робити це зі мною, я якби все визнаю, робіть це з моєю дружиною, з моїм другом, тільки не зі мною. Я отак щось собі згадав. Пілот реактивного літака. У разі небезпеки, у разі того, ну, якби небезпеки життю, він може в будь-який момент що зробити? Катапультуватися, так. Фактично, Христос не захотів, скажу так. Не захотів, да. Так. Да, не захотів. Кнопка була? Він міг. Кнопка була. Кнопка була, чи ні? Він міг це зупинити, в принципі, ну, його сили, повноважень, так от, хватало, вистачало від самого початку от оцих страждань до самого кінця. Він міг скористатися тією кнопкою, але не скористався. Ми визначили, так, унікальність смерті Ісуса Христа, і я думаю, для багатьох наших глядачів це буде відкриття, так, що природа смерті Ісуса – це не така. Жодна людина, виходить, в цьому світі ще не помирала такою смертю. Апостол Петро в своєму посланні от цей момент, так, цей перехід висловив в одному тексті. Давайте прочитаємо 21-й текст 3-го розділу. Того образ хрещення – не тілесної нечистоти, позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели влади та сили. От трошки провокативне запитання, але дозвольте, я його задам. Що, власне, нас спасло? Смерть Ісуса чи його воскресіння? Якщо Бога тільки смерть, а не Бога воскресіння, то ми не маємо надії, а саме воскресіння. Смерть само собою, ми викуплені, а воскресіння дає нам надію на вічне життя. Зараз модно відповідати на це питання так. Історики починають відповідати. Західна церква говорить, і потім Східна церква говорить. Але також говорить і Біблія. І Біблія говорить, що спасла саме смерть. А воскресіння показало продовження подій, які будуть відбуватися з тими праведними людьми, які помруть. Тобто ти маєш на увазі, що воскресіння – це просто модель? Модель, приклад. Це те, що мало відбутися з Христом. Ще момент, розумієте? Справа в тому, що я походжу, що це модель. Це в якійсь мірі показує, що смерть дійсно не може мати владу над тим, хто не винен в гріхах. Але зрозуміти, що смерть його, вона покриває наші гріхи. Вона прощає нас. Але ми-то залишаємося такі, які є, да, безгрішні, але з тими ж самими схильностями. І його воскресіння, його служіння зараз в небесній святині дає нам силу жити. От люди мріють про знайти от ключик, так, можливість зупинити старіння, зупинити розпад. Якщо цей навіть процес почався, якось його повернути в зворотній бік процес, так? Щодо цього у нас є невеличкий сюжет, будь ласка. Слово «безсмертя» викликає неабиякий інтерес у людей протягом усієї історії світу. Сьогодні наука стала основним засобом, який, як сподіваються люди, допоможе їм контролювати старіння і врешті-решт смерть. Звісно, ми вже зуміли збільшити середню тривалість життя, але чи зможемо ми остаточно перемогти смерть?
У 2010 році група нідерландських і британських учених виявила ланку ДНК, яка прискорює процес старіння і ген, який цьому протидіє. Його назвали геном Пітера Пена. Люди, які містять одну чи кілька ланок старіння у ДНК, виглядають на 5-6 років старшими за однолітків. А особи, які мають ген Пітера Пена, навпаки, виглядають значно молодшими. Є і інші гени, які можуть стримати старіння, та вони, за невияснених причин, неактивні. За рік до цього команда вчених під керівництвом уродженки Австралії професора Елізабет Блекмерн відкрила фермент, що може ефективно контролювати і навіть обертати назад процес старіння у людських клітинах, за що удостоїлася Нобелівської премії. Знову ж таки, проблема полягає у тому, яким чином контролювати ефективність цього ферменту. Підштовхує науковців шукати спосіб перемогти смерть унікальна особливість людського організму – регенерація, відновлення структурних елементів тканини замість пошкоджених або загиблих. Клітина організму людини постійно оновлюється. Кожна клітина нашого тіла живе у власному режимі, тому оновлення тканин відбувається в різних часових циклах. Клітини рецепторів на поверхні язика, які допомагають розрізняти смак їжі, оновлюються кожні 10 днів. Клітини крові, еритроцити, оновлюються в середньому за 120 днів. Клітини печінки – за 300-500 днів. Клітини легень – кожні 2-3 тижні. Кісткова тканина після перелому повністю оновлюється у терміні від 2 до 3 років. За місяць нігті відростають на 3-4 мм, а волосся в середньому на 1 см. Теоретично, за таких умов організм міг би існувати вічно, проте цьому заважає таке поняття, як старіння. На молекулярному рівні це старіння інформаційно-спадкової системи організму – молекули ДНК у ядрах клітин. Людина старіє і вмирає через старіння генетичної системи всіх 65 мільярдів клітин одночасно. Виглядає так, що попри теоретичну можливість жити вічно, ми просто запрограмовані на смерть. Вже людство завжди намагалося знайти цей секрет відновлення життя. Все-таки, чи є відмінність, в чому відмінність між цими спробами людства і з тим, що відбувалось з Ісусом? Якась між ними відмінність є? Це воскресіння має божественне походження. Тому воно є вище над всякими людськими зусиллями. Людина собі цього зробити не може. Ага, от цікаво, та, що от саме воскресіння пов'язане з вічним життям. Воскресіння – це не є реанімація. Це повне відновлення, це нове творіння. Коли мертве тіло, і в неї знов народжується, з'являється життя. Це те, що не підвладне нашому розуму. Воскресіння – це відновлення, нове творіння. Людина знову з'явиться. Що ж, друзі, ми подивилися, що говорить апостол Петро про Ісуса Христа в своєму посланні. Ми побачили, що його представлення Ісуса, так, воно ґрунтується на, ну, ми бачимо все це опис в Євангеліях, і Петро як очевидець, як свідок всіх цих подій, і як той, хто пережив це. І сьогодні ми цю проповідь читаємо зі сторінок його послання, і в нашій волі прийняти це, увірувати в це, і отримати Божу обітницю, щоб мати надію на вічне життя. Так? І дай Боже, щоб нам цю обітницю зберегти. Перше Петра, перший розділ і сьомий текст – це так текст, яким би я хотів закінчити нашу програму. «Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Це, напевно, такий останній штрих, який говорить апостол Петро про Ісуса Христа, про Сина Божого, про Господа, який помер, як жертовне ягня, який воскрес, вознісся, що Він повернеться. Запрошую вас до дослідження другого послання Петра в наступних наших програмах. Залишайтесь в контексті. Ну, от сьогодні людей спроси, хто віруючий? Ви прямо як апостол. Угу. Люди хочуть втекти від відповідальності перед законом Божим під благодать. Якщо хтось скаже, що я можу грішити, і стати причасником божеского естества, то він щось не розуміє в Богі. До речі, ми отут зачепили дуже фундаментальну проблему, яка в історії християнства розвинулась. Я серед вас, ви мене всі любите, а я вас терпіти не можу. А як навчитися полюбити того, хто не любить нас? Так. Людина жити без іншої людини просто не може. Скажіть, який чоловік щасливіший і краще себе почуває? Той, який всіх любить, чи той, якого всі люблять? Віра в душі.
покажи в своїй вірі добрі діла. Людина, яка ставить собі певні межі, це є шлях розвитку. Божье християнство, которое предлагает Господь, вот оно.